Доброго ранку, шановні пані та панове, вітаю вас на першому регіональному. Сьогодні у нас 27 число місяця лютого. Число своєрідне, число не таке, що його немає у офіційних календарях, але таке події, якого числа дійсно можуть траплятися, можуть зникати, можуть викликати багато суперечок. Насправді, 25 лютого увесь світ відзначив день народження Енріке Карузо. І всі казали 140 років, саме 25 число відбулося. Ні, шановні пані та панове, 27-го він народився. І це дійсна суперечка, вирішена нами на Луганському обласному телебаченні. Нехай увесь світ дослухається. Ми все ж таки у тих суперечках науковців наголошуємо на тому, що саме 27 число є днем народження легендарного Карузо. І взагалі-то краще відзначати день народження пізніше, ніж раніше, тому ми визначили 27 лютого точно. Тому сьогодні запросили до нас у студію вокаліста Руслан Жадан. Сьогодні у нас у студії, і він сьогодні і заспіває, і ми з ним сьогодні і поговоримо, і про нього трішечки дізнаємося. Ну, такий своєрідний нюанс у нас виник перед тим, як поговорити про творчість Руслана, про ось ці дати, так? Ну, 140 років тому, здавалося б, легендарна постать. А бачимо, не можуть визначитися із датою. Бачимо, яке розходження. 25 чи 27? Два дні різниці. Ну, вы знаете, это, мне кажется, дело в том, что это ну, не совсем так давно было, потому что не такие легендарные события были уточнены, поэтому, мне кажется, есть некоторое расхождение. Ну, ось і все. Що стосується певних розбіжностей, які трапляються у творчості легендарних митців, які вже зарекомендували себе на кшталт Карузо. Що стосується парадоксальності, у чому найбільший внутрішній конфлікт? Якого виконавця для вас особисто? Ну, мені кажеться, один із моїх любимих, це не те, що ви, я как бы спеціально говорю, дійсно, самий любимий певець – це Енріко Карузо. Потому что настолько его творчество, не то чтобы песни, он был оперный певец, но дело в том, что, как говорила одна польская певица, что Энрико настолько передавал смысл песни в своем голосе, то что ему не важно было даже обыгрывать ту или иную роль, которую он исполнял в опере. Действительно, это было... Ніхто не мог передати содержання і смисл, образність душевну, як Енріко. Чи вдається вам це робити у своїх піснях і наскільки взагалі це легко? Я могу сказать, что это не очень легко всегда. Это не зависит от содержания песни, это зависит то, что у тебя здесь внутри. Как я иду с таким девизом вот по жизни: с ритмом в сердце, с мелодией в душе и с музыкой по жизни. Гарне гасло, до речі. Поэтому, ну, это сложно, конечно, но в этом нужно совершенствоваться. Я стараюсь. Есть певный такой нюанс, ну такой. Антропологічний. Насправді, ми звикли, що виконавці, ну, класичні виконавці, вокалісти, вони, ну, такі дуже пухленькі чоловіки з таким кремезним виглядом. Руслане, чому ви не їсте? Ви сьогодні снідали. Ні, насправді, от так само. І ще один парадокс виявляється. Ну, так, да, це, кстати, є таке, да. Ну, це сложилось, мне кажется, стереотип у людей в голові, поэтому, мне кажется, це совсем не важно. Ну, хоча, да, небольшая така маса, це допомагає, кстати, вокалісту именно в силах. Ну, я думаю, це не зависить. Але ви не шукаєте... Вітром не знесло зі сцени. Ви не шукаєте легких шляхів? Ні, я не ищу легких путей. Ну, насправді, а яким чином підтримуєте голос через їжу? Є певні рецепти для того, щоб голос звучав? Ні, особо ні. Я нічим. Чай випив утром і пішов, все. Чай? Да. Тільки чай? Зелений? Тільки чай, з лимоном, так. Чи... Да. І гарячий обов'язково, звісно. А, щоб ще гарячий був. Ну, це головний рецепт. Ну, ви знаєте, шановні пані та панове, насправді дуже... От у такий день хотілося б почути пісню, яку колись виконував Карузо, пісню, щоб, ну, скажімо так, підкріпити творчість. Ми так само визначали день народження Шаляпіна, коли виконували пісню з його репертуару. Угу. Але є насправді, шановні друзі, ну, така своєрідна пісня, яка просто асоціюється із Карузо, асоціюється із ще одним таким
вагомим за своїм внеском у музику чоловіком Лучано Паваротті. Є пісня «Присвята» Карузо. І от щодо «Присвяти» Карузо, саме цю композицію ми попросили у прямому ефірі наживо, я підкреслю це наживо, виконати у день народження, коли 140 років легенді. Цей телевізійний вокальний майданчик у вашому розпорядженні. Просимо і оголошуємо. Руслан Жадан сьогодні співає для вас, шановні пані та панове. Зустрічайте. Від вельмари лючика і тіра фортель вento сульваки атраця даван бедольфу ті сур'єнто унам браччо нарагаться допоки я вейва п'янто ой сіськи річила в очі ніком іншіль суханто. Te voglia bene sai, ma tanto, tanto bene sai, è una cadetta ormai, che scioglie sangue e dinte bene sai. Для відіка ви у драма й фальсо, кума потрапила в міка індивідуале рантро. Матук'йо кеке твардано, бузвічінь'я вирі, диван скордаре пороре, файдено інсконсьєрі. Massiva, massiva vica te felici, io un ci penso e poi canto. Ai se senti i giorni felici e ricomincia il suo canto. Te voglia bene sai, ma tanto, ma tanto bene. È una catena ormai che scioglie sangue di на
ваші оплески, наші бурхливі оплески. Дякую вам щиросердно. Дякуємо за те, що подарували нам таку ніжність, таку щирість і таку доброзичливість у виконанні цієї легендарної пісні. Мені здається, що саме ця пісня зазвучала тільки на по-новому у підйомі, і це круто. Ми дякуємо. Сьогодні у нас у гостях був Руслан Жадан. Щиро дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали, заспівали нам. Ми, шановні пані та панове, почувши таке, повинні продовжувати нашу програму і повинні вам трішечки щось підказати. Якщо ви вирішили до весни змінити свій образ, то наша наступна рубрика для вас і нова героїня вже сьогодні з'являється у порадах стиліста.